Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білашина. Головний слуга змінився. Провладна партія обрала собі нового керманича. Хто він? Бліцкригу не буде. Турецькі війська у Сирії зіткнулися з опором армії Асада. Хто кого? Знову на дільниці. В Іспанії другі за рік парламентські вибори. У кого шансів найбільше? Замість сплячки на Закарпатті ведмеді дедалі частіше підходять до людських осель. Що не так у лісі? У «Слуги народу» новий голова. Спікер парламенту Дмитро Разумков склав повноваження лідера партії. Сьогодні ж на з'їзді провладної політсили обрали нового його заступника. Хто очолив партію, знає Даніїл Снісар. Потрапити до виставкового комплексу «Парковий» учасникам з'їзду партії «Слуга народу» вдалося не відразу. Перед входом вже зранку кілька десятків людей із плакатами і гучномовцями. Пікетують представники малого та середнього бізнесу. Прийшли вимагати скасування законів про використання касових апаратів, які підписав президент. Сам Володимир Зеленський на зустріч до своїх політичних компаньйонів не приїхав, тож збори стартували з виступу спікера парламенту, останнього в ролі лідера партії. Ми розглянули 272 закони. Законопроекти і прийняли 77. Сьогодні дуже часто я повторюю фразу, що раніше такого не було. І я впевнений, що ми і повинні продовжувати цей тренд, але в позитивному сенсі. Щоб всі могли сказати, такого раніше не було. Дмитро Разумков склав повноваження голови політсили. Посада спікера, мовляв, забирає час, який потрібен для вдосконалення партії. Новим керівником «Слуги народу» делегати одностайно вибрали нардепа Олександра Корнієнка. Серед цілей на партійній посаді він наголошує на пошуках нової еліти, продовженні перезавантаження влади. Не оминає політики найболючішої для українців теми повернення миру на Донбасі. Це завершення перезавантаження влади, створення нової якості політики на місцевому рівні. Друге – це якісно новий підхід до партійного будівництва. Якщо говорити про ситуацію з конфліктом, то, звісно, це путь дипломатичного рішення. Підтримати в питанні повернення миру обіцяють і представники Європарламенту, яких запросили на з'їзд. Ви стали прикладом в 21 веці в Європі, що за свої цінності, за свої убеждення треба боротися. Я підтримую зусилля по нормалізації і ті рішення, які можуть привести до мирного рішення цього питання, звісно, є пріоритетними. Чи встигнуть у партії реалізувати задумане, питання риторичне. Адже Верховна Рада може і не допрацювати до кінця своєї каденції. Про це журналістам розказав Давид Арахамія. Глава фракції «Слуга народу» при цьому обмовився, що за його відчуттям та інтуїцією вирогідність цього відсотків 75. Є багато спроб зупинити адженду, цю повістку роботи партії, да, і фракції в парламенті. І я розумію, що є така атака, в якої немає одного замовника, що є просто ситуативний союз багатьох людей. Вона сильна позиція, тільки завдяки тому, що позаду в нас є 254 депутати. Якщо в нас буде 220, все. А поки що провладні нардепи планують зміни до антикорупційного законодавства, щоб під дію тих законів потрапили не тільки сьогоднішні депутати, а й кандидати в народні обранці. Даніїл Снісар, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Антиконституційним називає указ голови держави про зміну медіазаконодавства опозиційна платформа «За життя». Про це йдеться у заяві цієї політсили. На думку опозиціонерів, влада намагається контролювати медійний простір, перетворюючи державу у своєрідний інформаційний концтабір. За словами політиків, це фактично встановлює у ЗМІ цензуру, а вона заборонена Конституцією України. Я нагадаю, Офіс президента своїм наказом ініціював зміни у медіазаконодавстві. Зокрема, запровадження обмежень для тих ЗМІ, які є збитковими, а журналістам запропонували фіксувати накази редакції під час висвітлення новин, а на підставі таких заяв кореспондент отримував би винагороду та захист, а власники і керівники медіа потрапляли під санкції. На Донбасі сьогодні поранено 4 українських військових. Противник бив по наших позиціях 5 разів. І хоча у Богданівці та Золотому сили розводять, на суміжних ділянках фронту тривають бої. Із передової репортаж Ігоря Левенка. Автомобілі їздять
постоянно їхні, вже не бояться навіть, тому що ми не відкриваємо вогонь. В основному днем тишина, ночі бувають перестрілки, ну, в основному стрілкове оружие. Позиції армійців в околицях вже відомої Богданівки. Поблизу ділянка розведення військ. До неї якась сотня метрів. Утім, те, що відбувається тут і там, важко навіть порівняти. Так, це зовсім два різних міра, як говорять у нас. Дві реальності. За місцем розведення сил пильнують спостерігачі ОБСЄ. Там панує тиша. А от на сусідніх ділянках кількість ворожих провокацій зросла. Перед нами знаходиться так називаємо «сєра зона», в какую не может войти ни мы, ни противник. Но вечером, обычно вечером, порядка 2-3 единиц транспорта заходит в эту зону, и после этого начинается обстрел тих позицій, на яких ми зараз знаходимося. А це вже Луганщина. До ділянки розведення сил в Золотому 4 прикута увага чи не всього світу. Та попри це, тиждень на фронті минув геть неспокійно. Селище Новотошківка за 10 кілометрів від Золотого. Кажуть, що осколки розліталися по селищу. Більше такого ще не було, вже якось привикли, вже до тиші. Вчора це було, ну, дуже потужно. Олена Згурська, директор школи у Новотошківці, розповідає, як ховали дітей у підвалі, адже бойовики вдарили по околицям селища з артилерії. Старшокласник Данило каже, знову довелося згадати навички виживання, здобуті ще на початку бойових дій. Ну, почали стріляти, нам сказали, що, ну, пізніше почала дзвонок, потім сказали, що починається обстріл. І ми одразу, ну, не спіша, почали спускатися сюди. Там були діти і тут сиділи. Дітки тільки позасинали, швидко їх будити, сонних одягали і виносили. Ті, хто трошечки постарше, ті самі йшли, цих виносили. Два вихователя, два помічника вихователя. Новотошківська школа об'єднана з дитсадком. Малеча дуже злякалася. І після ми потім побігали просто в підвал. Обстріл тривав з важкого озброєння близько години. Було точно 3 приходи 122 мм САУ. Були приходи з 82 міліметрових мінометів і приходи 120 міліметрових мінометів. Та армійці у відповідь не стріляли, пересиділи в укриттях. Кажуть, усе заради виконання політичних угод. З Донбасу Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер». У Сирії почалися бої між турецькою та сирійською арміями. Дамаск вважає, що турецьке вторгнення – це акт агресії. Анкара стверджує, що мета операції суто локальна – убезпечити свій кордон. Більше дізнаємося від Антона Готліба. Від початку турецької операції у північній Сирії цього боялися найбільше. Дамаск попереджав, що не терпітиме вторгнення на свою територію із будь-якою метою. Тільки-но перші турецькі танки перетнули кордон, частини урядової армії Сирії рушили їм назустріч. Вони перестрілися у районі Ас-Аль-Айн і там одразу розгорілися запеклі бої. Навряд чи Ердоган розраховував на швидку перемогу, але тепер вже остаточно зрозуміло, турецька армія загрузла у конфлікті. Їй доведеться боротися і з курдами, і сирійськими частинами одночасно. Спочатку задум турецького лідера нагадував бліцкриг – швидким ударом вибити курдські загони і смуги уздовж кордону і переселити туди сирійських біженців. Це одразу викликало обурення у багатьох країнах, особливо в Сирії та Ірані. Між Турцією і Іраном є співробітництво, є партнерство. Цей геополітичний розлом відбувся саме во время цієї операції. Сьогодні між Турцією і Іраном є великий розлом, є велика пропасть реально в відносині Сирії. Тому що Іран рассчитував на те, що таким образом територія Асада і Асад останеться во власті. Своїм рішенням почати операцію Анкара зруйнувала статус-кво і розстановку сил, що склалася у Сирії в останні роки. Частини російської армії взялися займати територію, яку звільнили американці. Зустрічають росіяни з турками, м'яко кажучи, нелюб'язно. Ось, приміром, місцеві жителі закидають камінням російсько-турецький патруль. Історія з біженцями поки що теж не визначена. Європа відмовчується, Туреччина погрожує відправити мільйони сирійців у західні країни.
Наша країна більше не може нести цей тягар самотужки. Якщо ви запитаєте, що ми отримали від ЄС, дозвольте мені дати відповідь. Європейський Союз обіцяв нам 6 мільярдів євро, а дав тільки половину. Усякий раз, коли ми зустрічаємося, нам кажуть, що це скоро станеться. Та нічого й досі не відбувається. Але відступати Ердоган наміру не має. Його підбадьорює пасивність Вашингтона і мовчання Європи. Турецька армія отримала чіткий наказ продовжувати операцію, незважаючи на втрати. На півночі Сирії виник осередок нового небезпечного міжнародного конфлікту. Сирійські та російські війська опинилися у прямому зіткненні із турецькою армією. Курські формування залишаються затиснутими між ними. Експерти, які прогнозували стриманість у діях Анкари та Дамаска, помилилися. І Башар Асад і Раджеп Ердоган, які, як відомо, давно ненавидять одне одного, вирішили воювати. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». В Іспанії другі за рік позачергові парламентські вибори і четверті за останні 4 роки. Чому іспанці змушені так часто ходити на дільниці, розкаже Олена Абрамович. Роздратованість і безнадія. Іспанці не так давно, у квітні, уже приходили на виборчі дільниці голосувати за ту чи іншу партію національного парламенту. Та результат був таким різнорідним, що дійти згоди та сформувати уряд за півроку партіям не вдалося. Тому прем'єр Педро Санчес, який встиг за цей час піти у відставку і повернутися на посаду, оголосив перевибори. Я роздратована, бо це ненормально. Неправильно те, що вони не можуть домовитися. Якщо немає абсолютної більшості, вони могли б піти на зустріч один одному, щоб підняти країну. Не вірю, що перевибори допоможуть. Соціалісти нас підставили, не бажаючи дійти згоди з іншими лівими політичними силами. Я розчарована, та що поробиш? Мусиш знову йти голосувати, бо результат може бути ще гіршим, якщо вперед вирвуться праві. Підтримка правих сил Україні справді зросла. Їхні гасла проти сепаратизму в світлі боротьби Каталонії за незалежність знайшли чималу підтримку. Якщо раніше присутність правих у іспанському парламенті була не такою значною, то після цих виборів вони можуть зайняти 3-е місце, показують опитування. Сьогодні кожен іспанець захищає національний суверенітет, і ми, користуючись нагодою, демонструємо бажання залишити країну єдною, щоб іспанці продовжували визначати своє майбутнє, змогли подолати розбіжності, голосуючи вільно і демократично. Прем'єр Педро Санчес, оголошуючи дострокові вибори, сподівався посилити свою соціалістичну партію. Проте, якщо вірити опитуванням, його політична сила навпаки втратила підтримку. Тож домовлятися надалі буде складніше. Сьогоднішнє волевиявлення визначить, якою Іспанія буде завтра. Найважливіше, на мою думку, як політика і громадянина, заохотити іспанців голосувати. По-друге, посилити нашою підтримкою іспанську демократію. Ускладнює ситуацію розкол серед каталонців. 44% підтримують незалежність регіону, а 48,3% навпаки воліють залишитись у складі Іспанії. Сподіваюся, вони знайдуть шляхи до діалогу і повернуться до роботи, бо зараз усе просто зупинилося. Маю надію, що уряд запрацює. Без різниці, можемо ми отримати незалежність чи ні. Ми представляємо 17% населення, а економічна – понад 20% ВВП, як я знаю. Тому вони повинні до нас дослухатися. Тим часом борці за незалежність Каталонії в переддень виборів знову влаштували демонстрації. Вимагали скасувати вироки для каталонських лідерів. Верховний суд Іспанії засудив у жовтні 9 політиків на терміни від 9 до 13 років ув'язнення. Щоб вибори відбулися спокійно, Мадрид відрядив у регіон 2,5 тисячі поліцейських. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Протест у Світловодську на Кіровоградщині. Люди вийшли на вулицю, бо в них досі холодні батареї. Через багатомільйонні борги місцеве підприємство не захопило паливо у Нафтогазу. Подробиці знає Станіслав Кухарчук. Пані Олена переступає поріг квартири і одразу поспішає вімкнути плиту та обігрівач. Опалювальний сезон у Світловодську офіційно мав початися 2 листопада, але батареї й досі холодні. Вже все стоїть обігріватель. Оце... Уже тиждень. О, із 1-го числа це включила, 30-го вечором. І оце не все время гріє, то трошечки хоч можна зайти в хату. Кожен опалювальний сезон, ну 15 – це максимум.
Ще з 2001 року 40-тисячне місто опалює спільне підприємство «Світловодськпобут». 50% у ньому належить міськраді, а ще 50% – приватній компанії. За останні три роки приватне підприємство заборгувало «Нафтогазу» за паливо понад 50 мільйонів гривень. І тому не може укласти договір на постачання газу. Через відсутність тепла місто опинилось на межі техногенної катастрофи. Школи досі на канікулах, у садочках обмежили час перебування. Доведені до відчаю місця вони вийшли на масову акцію протесту під стіни мерії. Місцеві чиновники й самі в розпачі. Улітку міський голова від імені громади передав котельні і мережі повністю у приватну власність. В липні місяці цього року внесено на цих підставах цих документів в реєстр, що це є 100% власність. Буквальною мовою міський голова подарував незаконну частку громади приватній особі. Власником підприємства став житель Кременчука Олександр Яременко. Він теж приїхав на мітинг, щоб пояснити містянам, чому у Світловодську і досі немає тепла. Та слухати його не захотіли. Уже під захистом поліції власник підприємства дає інтерв'ю. За його словами, міськрада ще 2016-го ухвалила вивести свою частку зі спільного підприємства. Хоча виводити на той час було вже нічого. Поясніть, що у вашому приватному підприємстві роблять 5 комунальних? А вони не комунальні. Отак вони приватні. А коли вони стали приватними? Весь цей час було приєднано. В 2009 році? 8-й чи 9-й рік. Коли обрали колективну власність і перетворились в товариство, і товариство стало товариством. За фактом протиправного заволодіння та службового підроблення поліція відкрила кримінальне провадження. Чинному міському голові, державному реєстратору та посадовим особам підприємства слідчі вже вручили підозри, а мера відсторонили від посади. Це були всі міські котельні, а також всі шляхи сполучення, трубопроводи, підведення. Це саме це майно, яке намагалася міська громада, скажімо так, вкласти, і яке було відчужено. На даний час, згідно реєстраційних документів, 100% власником вказаного майна рахується громадянин Ярем. Слідчі обіцяють у найкоротші терміни передати справу до суду. Але тепло у Світловодську потрібно вже зараз. Тому містяни просять втрутитись в ситуацію керівництво держави. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. У Карпатах бурі-ведмеді у пошуках їжі заходять у села і порпаються у смітниках. Одного такого місцеві жителі навіть зняли на телефон. Коли хижаки поховаються по барлогах і припинять лякати з селян, з'ясовувала Жанна Дучак. Це відео бурого ведмедя, що копирсається у смітнику. Кілька днів тому випадково відзняла телефон житель села Буковець, що на Івано-Франківщині. Клишоногий не тутешній, прийшов із румунських лісів, кажуть зоозахисники. До людських осель його пригнав голод. Зараз хижаки готуються до сплячки і активно копичують жир. Ведмеді постійно ходять в пошуках їжі. Вони знають, коли, де, які рослини ще можна знайти. Вони знають, де є пасіки. Вони знають, де можна знайти якісь тварин мертвих, вони знають, де можна знайти навіть якісь смітники. І вони не втрачають надії піти щось ще поїсти, щоб запастися більше жиром на зиму. На пошуки їжі ведмеді зараз витрачають близько 20 годин на добу. Знайти поживу в лісі з кожним роком стає дедалі складніше, розповідає Володимир Бучко. Головні харчі, чорницю, улітку повністю визбирують люди. Голод клишоною заводять у села і блукатимуть ними звірі, доки не залежуть у сплячку. А це приблизно в грудні. Раніше лише якщо випаде сніг і вдарять сильні морози. А ось у центрі реабілітації диких тварин Галицького національного природного парку ведмедиця Маша вже спить. У самки хворі суглоби, пояснюють працівники центру. Тому вона залягає раніше. Утім, інші її родичі в барліг не поспішають, доки тепло не втрачають нагоди поласувати смачненьким. Не дуже великі ловсуни, не дуже люблять горішки поїдати, люблять сухофрукти, виноград, родзинки. Сьогодні зранку вони з'їли моркву, з'їли рибу, бо рибу вони щодня їдять. Це їхній так званий основний корм на даний час, тому що риба жирна. Це є лосось. Лосось дуже жирний, так що їм треба запасатися енергією на зиму.
4 червонокнижних ведмедів, Дінота і 3 дітей – Надю, Машу і Мира – привезли сюди зоозахисники з Херсонського зоопарку 2 роки тому. Замість цісних кліток у них вольєр завбільшки 2 гектари, просто посеред лісу. Торік, розповідають працівники центру, бурі вперше залягли в сплячку. Самки зазвичай лягають набагато швидше і пізніше встають. Самці, вони не так швидко залягають, вони ще довго мандрують, і тільки коли настають сильні морози, аж тоді вони залягають. Сон не глибокий. Мир любить десь серед зими прийти і будити, старається витягнути з берлоги сестру, тому що йому скучно зимою, нема з ким погратися. Прокидаються зі сплячки ведмедів в дикій природі. Серед зими виходять зі свого берлогу попити води з потічка. Або ж взагалі не залягають у сплячку, якщо зима м'яка. Судячи з прогнозів синоптиків, цього року вона буде саме такою. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Танці, співи, частування та божоле рікою. На Закарпатті відбувся фестиваль молодого вина. Там побували і мої колеги. Попереду фестивальні колони в Береговому діти зі школи мистецтв. Несуть барабани, духові інструменти. Позаду крокують лицарі ордену вина. Усі в святковому вбранні. Урочисто відкрили фестиваль молодого вина – дегустацію напою. Це каберне савіньон, нове вино, як видно, по запаху і по кольору. Цими вихідними відзначають День Святого Мартина, одного з найвідоміших угодників Франції. Він прославився добрими вчинками. Щоб уласкавити святого, треба куштувати вино. В Європі традиція така, що на День Мартина, це той період, коли ще вино не готове, не видержане, але вже на День Мартина вже можна відчувати смакові достиження от вина. Обирали на фестивалі найкращих виноробів. Учасників було понад 20. Іштван Варга виборов золото в номінації «Найкраще біле вино». Це вино називається «Святого Мартина», це кюве. 3 різні сорти зберігати разом. Ішой олівір, жемчуг чобо і мускат. А от Степан Шимон переконує, його вино смачніше, бо червоне. Інтересується сухими, червоними. Існує повір'я, хто не попоїсть ситно у День Святого Мартина, цілий рік буде голодний. Тому закарпатці вирішили ще й досхочу всіх нагодувати. Головна страва фестивалю – гуска. Ігор Малюга, переможець гастрономічного конкурсу фестивалю, ділиться рецептом. Соус буде і мандаринка, апельсиновий сік, клюква, цедра, апельсини, мед, гірчичка, трошки перця чілі і чуть-чуть манго соку. Частувати берегівськими смаколиками приїхали гості звідусіль. Ми, хлопці, приїхали з Львова. Ми надзвичайно... А ми з Рівного! А ми з Рівного! Смачна. Смачно і вам, якщо будете коштувати. Смачно. Вино пили, гуску їли і народну пісню співали. І в дорогу далеку, ти мене на зорі проважав. Артем Антоненко, Мар'яна Мартін, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. І мистецтво, і терапія. У столиці представили картини дітей з аутизмом, створені і у співавторстві з українськими художниками. На відкритті виставки була Ірина Розова. Діти пишуть те, що забажають, а не те, чому їх учать. Дорослі спостерігають, долучаються та дають свою відповідь. Усі картини на виставці представлені попарно. Одна створена дитиною-аутистом, інша – художником. Серед останніх – відома українська мисткиня Зінаїда. Вона – авторка соціального проєкту «Артрехаб». Допомагає реабілітації людей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Тож психологічно підтримувати Зінаїді не вперше. Я дуже рада, що я долучилась до цієї ідеї. З одного боку, як доведено лікарями, арт-терапія покращує симптоматики хвороби. А з іншого боку, як митець, я можу сказати, що як і звичайні діти, ці діти теж потребують реалізації у творчості. В цьому процесі відбувається єднання. Дитина єднається з світом дорослого чи з художником, а художник єднається з світом дитини в творчому процесі. І тоді не існує перепон, і тоді не
існує ознак хвороби. Окрім Зінаїди, до проєкту долучилися ще 16 художників. Серед них Оксана Рибченко, дитячий письменник та ілюстратор Віталій Кириченко, а також студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Діти вибирали колір, тему і навіть виправляли дорослих майстрів. Митці підхоплювали думки дітей із полотна і передавали задум глядачеві на своєму малюнку. Коли ти працюєш з цією дитиною, ти розумієш, наскільки ти заангажований в цьому світі. Тобі треба від цього позбавитися і бути от таким от чистим хоча б на декілька хвилин. Спочатку він малював червоні крапочки, і я подумала, ну, мабуть, ягідки. А потім він додав барви, прийшлось якось щось викручувати. За словами психологів, взаємодія дорослих і дітей з особливими потребами саме в такий спосіб дає добрі результати для їхнього розвитку. Ідея була така – не вчити рисувати, а використовувати підходи такого недирективного терапевтичного вмешательства. У нас навіть на дитячому відкритті був такий трогательний епізод, коли дівчинка, у якої немає указательного жесту, увидів свою картину, вперше показала пальчиком. Усі картини художники і діти створювали протягом року, а задум зробити виставку робіт виник після того, як їхня кількість перевищила півсотні. И вот такая необычная выставка, она действительно как бы не характерна для всего как бы Киева. Поэтому мы решили, что в самом центре нашего города такая выставка должна быть обязательно. Триватиме виставка у музеї однієї вулиці до 25 листопада. Ірина Розова, Олег Невідомський, Василь Синіцин. Подробиці телеканал Інтер. Чому у Гонконгу протестують у торгових центрах та як рятували від лісових пожеж кіностудію Warner Brothers? Про це та інше у нашому огляді. Війна з магазинами. У Гонконгу протестувальники влаштували погроми в одному з торгових центрів. Під гарячу руку потрапили крамниці брендів, які, на думку активістів, підтримують політику китайського уряду. У заворушення втрутилася поліція, затримала кілька десятків людей. Протести в Гонконгу не вщухають уже майже півроку. У понеділок організатори акції «Непокори» закликали до загального страйку. Вимагають розслідувати дії правоохоронців під час силового розгону демонстрацій, а також дозволу самостійно обирати місцеву владу. Нині керівників адміністрації призначає уряд у Пекіні. За час протестів в Іраку загинули вже 319 людей, ще 15 тисяч зазнали поранень. Заворушення по всій країні вибухнули на початку місяця. Люди вийшли на вулиці з вимогами викорінити корупцію і безробіття. Згодом почали закликати до відставки уряду та перевиборів. Попри обіцянки прем'єра провести реформи і кадрові перестановки, протести тривають. Сьогодні в Багдаді мітинги знову переросли на сутички з поліцією. Силовики застосували сльозогінний газ і бойові патрони. Австралія у вогні. Жертвами пожеж там стали троє людей. Півтори сотні осель згоріли. Стихія вирує здебільшого на східному узбережжі материка. Тепер полум'я наближається до Сіднея. На околицях міста оголосили найвищий рівень небезпеки. Поки що пожежники взяли під контроль лише третину всієї площі загоряння. Гасити вогонь заважає спека і посуха. Дощу подекуди не було вже місяць. Від аномальних пожеж потерпають і тварини. За словами зоологів, від початку займання популяція коал скоротилася вдвічі, а кенгуру тікають із винищених полум'ям полів. Спекотно і на голівудських схилах. Через пожежі на околицях Лос-Анджелеса евакуювали відому кіностудію Warner Brothers. Вогонь ще не підібрався надто близько, утім персонал студії вирішили вивезти з метою запобігти небезпеці. На гасіння полум'я спорядили понад 200 вогнеборців, гелікоптери, літаки. Лісові пожежі в Каліфорнії не вщухають вже кілька тижнів. По всьому штату оголосили червоний рівень небезпеки. Близько 200 тисяч людей були змушені покинути свої оселі. Екоактивісти заблокували аеропорт Тегель у Берліні. Півтори сотні демонстрантів влаштували сидячий протест у залі відправлень. Вимагали заборонити внутрішні авіаперевезення і перельоти на короткі відстані. Адже літаки, джерело парникових газів, спричиняють глобальне потепління. Через протест поліції довелося перекрити під'їзди до летовища. На дорогах утворилися затори. Квитки у пасажирів перевіряли на вулиці. Тим не менш, усі рейси відправляли вчасно. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.